На Хущині представили нового військового комісара Хуського ОМВК. Ним став Василь Зубатов, який раніше займав аналогічну посаду у Виноградові. Василь Сергійович до цього часу обіймав посаду військового комісара Виноградівського районного військового комісаріату. Фактично відновив роботу, тому що це була філія Іршавсько-Виноградівського об'єднаного районного військового комісаріату. Налагодив відповідним чином роботу на належному рівні, я це оцінюю як обласний військовий комісар, налагодив ті комунікаційні зв'язки. Також Богдан Черемійський зазначив, що це призначення свого роду підвищення. Хуський об'єднаний міський військовий комісаріат на розряд вищий від Виноградівського РВК. Тож це наступна сходинка у військовій кар'єрі пана Зубатова. Це патріот не на словах, це патріот на ділі. Власне, Василь Зубатов гідно виконав усі 6 хвиль мобілізації, після поротації був направлений до проходження служби у Закарпатській області. Так і опинився у Виноградові, куди й перевіз власну родину. Наразі він приступив до виконання обов'язків військового комісара Хущини. Завдання номер один – це виконати задачу по призову на страхову військову службу, включитися як можна скоріше в роботу, знайти взаємодію з місцевими органами влади, силовими структурами. Представлення ж новопризначеного відбулося за участі голів Хуської РДА і районної ради, які у свою чергу привітали на теренах краю нового воєнкома і подякували за роботу колишньому. Більше 2 років ми разом працювали, трудилися на теренах Хущини. У досить нелегкий час довелося працювати. На превеликий жаль, відсоток патріотично налаштованих громадян, які йшли би свідомо виконувати свій військовий обов'язок, який прописаний у нас і на законодавчому рівні, і який, на моє переконання, має бути прописаний у кожного і на такому моральному рівні, і в серці, і у голові. Такий відсоток дуже суттєво знизився, і час від часу нам доводиться бачити доволі такі погані цифри у плані невиконання планів призову на строкову військову службу. Дійсно, десь періодично всім треба торкнутися цієї військової справи, а тим паче патріотичної і виховної справи. Я думаю, що Василь Сергійович людина досвідчена, допоможе нам у нашому Хуському районі налагодити як першу справу, так і другу, бо перше – це налагодити військово-патріотичну роботу, друге – виконати ті завдання, які є покладені на Хуський район. Ну, чим зможемо, допоможемо. До слова, Олександра Адамова, який досі обіймав цю посаду у Хусті, також підвищила і він перейшов до Закарпатського ОВК.